Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. З електронними цигарками у громадські місця зась. В Україні планують заборонити куріння електронних сигарет у громадських місцях. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт у першому читанні про внесення змін до деяких законів України щодо охорони здоров'я населення. Про це сьогодні будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» адвокат Андрій Верба. Пане Андрію, рада вас вітати у нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, зараз в Україні вже існує закон про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення, 13 статтею якої встановлено заборону на куріння тютюнових виробів, а також електронних сигарет і кальянів у громадських та інших місцях. Наскільки взагалі актуальний цей закон і що ж тоді, які зміни очікуються від нового законопроєкту? Ну, якщо наша держава прагне створювати і розвивати здорову націю, боротися за здоровий спосіб життя, то цілком логічним буде прийняття відповідного закону в подальшому, в другому читанні, оскільки історія щодо заборони тютюнопаління, яка починалася там з 2013 року, там певні обмеження щодо громадських місць приймалися. Тобто поступово ми бачимо цю тенденцію, що йде обмеження щодо можливості вживати вільно і таким спосіб, навіть пропагуючи от куріння у громадських місцях, відповідно, там, де можуть бачити всі ці речі, там і підлітки, там і підростаюче покоління. Тобто цілком логічним і правильним є таке обмеження. Якщо ти береш на себе такий обов'язок чи право, можливість реалізації права щодо куріння, тобто таку шкідливу звичку набуваєш, то, будь ласка, там, щоб це жодним чином там не впливало на інших членів суспільства, і тому і виправданим, і правильним є такий крок. І, до речі, я скажу, що електронні цигарки, вони також не є цілком безпечними, і просто не афішується широко той шкідливий вплив, і до кінця він не досліджений, яким чином він буде впливати не на, навіть не на особу курця, а на його нащадків, тобто на майбутнє покоління, відповідно, і на генетичному плані, і так далі. Тобто, з точки зору і здорового глузду, і пропаганди здорового способу життя, то, в принципі, правильним і логічним є прийняття такого закону. Що взагалі, які зміни очікуються, якщо законопроєкт вступить все ж таки в силу? Якщо законопроєкт вступить в силу, то відповідно в громадських місцях буде діяти така ж сама заборона, яка діє на сьогоднішній день щодо можливого тютюнопаління, використання кальянів в громадських місцях. Тобто, відповідно, буде заборона. Заборонено буде вчиняти відповідні такі дії. А до тих осіб, які будуть все ж таки намагатися порушити вимоги закону, будуть аналогічні штрафи, які вже існують на сьогоднішній день. Яка це сума штрафів? Там вони досить різні є. Щодо громадян там фізичних осіб, там вони приблизно там 510 гривень, а ті, що які стосуються закладів, скажімо, харчування, там ресторани, кафе і так далі, якщо у них там не обладнано, то там десятки тисяч гривень іде. Якщо говорити саме про громадські місця, то що можна вважати цими громадськими містами, де ця заборона діє зараз для тютюнових виробів, і де буде діяти для саме електронних сигарет? Вона буде діяти, ну, громадські місця, вони визначені відповідним законом, от який ви цитували. Це парки, сквери, під'їзди будинків, навіть вони відносяться до громадських місць. Якщо не обладнані табличками там, де дозволено палити, це мають діяти і такі заходи вживати органи місцевого самоврядування, встановлювати ці місця для тих осіб, які хочуть там попалити, скористатися цією там шкідливою звичкою своєю, а всі інші місця, от парки, сквери, там пляжі, приміщення культурних закладів, бібліотеки і так далі, тому подібне, вони відносяться до громадських місць. Чи є якісь взагалі норми щодо от облаштування і знаходження цих курилок? Норм щодо їх облаштування таких конкретно визначених немає, однак є вимога щодо позначення місця для паління відповідною табличкою, тобто місце для паління, щоб курець він бачив, що тут дозволено це, і аби себе убезпечити від оцих можливих санкцій, адміністративних штрафів і так далі. Тобто, якщо буде працівник поліції, наприклад, проходити повз, і він побачить, що особа знаходиться там на місці для, ну, у відведеному місці вживаються цигарки,
відповідно, то він не буде його штрафувати і притягати до відповідальності. А у всіх інших місцях, якщо воно не обладнано, відповідно, то працівник поліції має реагувати і складати адміністративний протокол. Якщо, наприклад, от моделюємо ситуацію, законопроект вступає в силу, електронні цигарки заборонені у громадських місцях, проте у деяких от закладах навіть зараз можна курити у самому приміщенні електронні цигарки. Хто буде нести відповідальність, або ж буде заборона і для кафе встановлювати такі правила, для кафе, для ресторанів, для закладів харчування, встановлювати такі правила, які будуть дозволяти паління у самому приміщенні? А їх не потрібно встановлювати, вони вже існують і є чинними ці правила, і досить багато керівників закладів харчування, вони пошкодували, що їх не дотрималося, скільки накладали дійсно штрафи, і вони сплачувалися до відповідних бюджетів. Просто в нас така ситуація зараз така загальнодержавна і загальносвітова, пов'язана із пандемією коронавірусу, і про ці всі речі трошки забули. Однак ці норми, вони чинні, вони продовжують існувати і, відповідно, в залежності від площі закладу, ресторану, кафе, мають бути обладнані там зали для осіб, які палять, і для не осіб, які не вживають тютюнові там вироби, і там кальяни, там електронні цигарки, відповідно. Поліція, якщо буде більш реагувати, то, відповідно, вона може застосовувати ті існуючі норми права, які на сьогоднішній день прийнято Верховною Радою і діють в нашому суспільстві. Скажіть, будь ласка, такий законопроект, існуючий закон, вони якось порушують права курців? Ну, я б не сказав, що вони порушують. Вони в чомусь обмежують ці права щодо того, аби ці особи, які вживають тютюнові вироби, електронні сигарети, щоб вони вживали їх в конкретному місці і щоб це не завдавало шкоди іншим членам суспільства. Тобто більшість громадян вони, і людей вони не курять. Є підростаюче у нас покоління, якому потрібно ставити там належний приклад щодо прагнення до здорового способу життя. А підліток там і дитина, вона намагається уподобатися дорослій людині і оці шкідливі звички, там бачачи, там, коли там оточення якесь є, там батьки, наприклад, там палять, або якийсь сусід виходить на сходи у під'їзді там попалити, наприклад, цигарки. І це такий є такий негативний, так би мовити, приклад. І ті особи, які цю шкідливу звичку мають, відповідно, у них є завжди право і альтернатива відмовитися від цієї шкідливої звички, тим паче вона шкодить там і не тільки щодо здоров'я, вона шкодить і оточуючим, як пасивне куріння, такий термін у медицині, а також і досить б'є по гаманцю, відповідно, скільки, якщо порахувати, скільки курильщики у нас витрачають на придбання цих цигарок, то є більш кращі речі там у житті, на які варто потратити, відповідно, там власні кошти. Від новий законопроєкт, окрім того, що ми вже перерахували, хоче заборонити рекламу електронних сигарет. Зараз хіба дозволена реклама таких будь-яких тютюнових виробів? Вона заборонена на сьогоднішній день. І на всіх цигарках при продажі є навіть антиреклама, коли зазначається там, що ви там курити відповідні цигарки, вони там куріння вбиває, там зазначається про те, що там це впливає на плід, аби там вагітних там жінок там або майбутніх вагітних жінок від цього процесу там відсторонити там і пропагувати їх. Тобто є антиреклама також, як і на алкоголі, так і на цигарках. Зокрема, у новому законопроєкті розширюється перелік тютюнових виробів, які забороняється виробляти, імпортувати та продавати на території України. Чи відомо, що це за перелік тютюнових виробів і чому? Ну, він в остаточній редакції там його буде прийнято щодо імпорту, там, продажу і реалізації відповідних цих товарів. Тобто закон ще не прийнято, я б не говорив, там, які конкретно тютюнові там, і так далі, щоб, які вони будуть заборонені. Дякую вам за відповідь. Пропоную ще раз проговорити, які ж нові пункти буде в новому законопроєкті, який Верховна Рада ухвалила вже в першому читанні, про внесення змін до деяких законів України щодо охорони здоров'я населення. Щоб я проговорив.
Так, будь ласка. Ну, якщо резюмувати те, що було сказано вище, відповідно, то планується, скажімо, прирівняти фактично електронні цигарки до тих цигарок, таких, би мовити, оригінальних тютюнових виробів, до кальянів, і ввести фактично такі ж самі майже обмеження щодо їх вживання і заборони вживання у громадських місцях. Відповідно, також законодавець, як правильно кажете, він пішов далі, навіть забороняючи їх ввезення на територію України. А як буде воно реалізовуватися, вже покаже у нас історія і практика застосування цих норм, які будуть прийняті. Тому що транснаціональні корпорації, я думаю, що вони будуть лобіювати все ж таки свої власні інтереси, там намагаючись якось відтермінувати введення цих законодавчих актів і все ж таки залишити, тому що це, це великі кошти, і ніхто із бізнесменів, там, які, скажімо, займаються цим видом діяльності економічної, не будуть так легко там відмовлятися від того, щоб відмовитися від своїх прибутків. Ну, от ви неодноразово зазначили, що прийняття такого законопроєкту є позитивним рішенням, особливо для країни, яка планує пропагувати здоровий спосіб життя. На вашу думку, можливо, якщо зазирнути так у майбутнє, чисто суб'єктивне ваше твердження, чи не буде прийняття подібного законопроєкту викликати серед курців і безпосередньо користувачів електронних цигарок такі, скажімо так, негодування та непослухання закону, адже зараз всіх влаштовує те, що можна користуватися електронними цигарками у будь-якому місці, палити в громадських місцях? Ну, звичайно, будь-яке обмеження прав і свобод громадян, воно буде натикатися на певний спротив цієї категорії громадян. Якісь, можливо, будуть виступи там і так далі, я переконаний в цьому. В той же час, давайте повернемося до, так би мовити, історії виникнення цих електронних сигарет. Вони не так давно у нас існують. Якось же ж наше суспільство існувало, там, наприклад, років за 5, там, да? До цього ще без електронних сигарет, і все було начебто добре, і ніхто не, якось не возмущався і так далі. Тобто ми маємо, було помилкою, скоріш за все, введення цих електронних сигарет, так, і законодавець виправляє цю помилку, яку він допустив раніше, там, допустивши їх до реалізації вільного використання на території України. Що ж, будемо слідкувати за ходом подій щодо цього закону. Дякую вам за сьогоднішню нашу прес-конференцію та за відповіді на наші запитання. Сьогодні говорили про електронні цигарки, які збираються прирівняти до звичайних класичних тютюнових сигарет, які згідно з новим законопроєктом в Україні планують заборонити куріння електронних сигарет у громадських місцях. Відповідав на всі наші запитання наш спікер, гість, адвокат Андрій Верба. Ще раз вдячні вам за спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!